Сьогодні, 14 грудня, у Святогірському, Успенському, Зимненському, Ставропігійному жіночому монастирі працівники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією оглядали територію і приміщення, аби перевірити дані про наміри використання єпархії як осередку руського міра. Про це телефоном розповіла речниця обласного управління СБУ Іванна Поліщук. З її слів, перевіряли осіб на території монастиря щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. На територію монастиря знімальну групу Суспільного не пускали. У вас немає, я так розумію, повноважень не пускати я нас. Я не буду відповідати. Ми тоді заходимо. Вас, а чому? Поясніть причину, чому ми не можемо зайти. Чоловік, який не назвався, сказав, що повідомив про візит журналістів матушку Тамару. Вона, з його слів, прокоментувати ситуацію відмовилася. Окрім території монастиря, правоохоронці також працювали у приміщенні сільської ради, розповів голова Зимнівської територіальної громади В'ячеслав Католик. Опитують працівників сільської ради, проходять запрацювання вулиць населеного пункту, установ в рамках військового стану. Такі заходи повинні проводитись. Зі слів голови, перевірки розпочалися з опів на 8 ранку. Усіх 40 працівників сільради опитали спецпризначенці. Перевіряли контакти Білорусь, Польща, Росія в телефоні. Є у вас такі контакти? Немає. Я спілкуюся тільки своїми дітьми. Мої обидва сини воюють. Після сільради ми знову повернулися до монастиря. Цього разу ворота нам відчинили. Вийти і поспілкуватися з нами представники монастиря відмовилися. Ті, кого зустрічали, реагували так. Вибачте, ми на урок спішили. Паломників на території храму ми не зустріли. До того, що правоохоронці перевіряють місцевих жителів, ставиться спокійно, каже Вадим Литвинчук. Приписка, телефон та все. Чи нема родичів в Росії. Вони зараз ходять, перевіряють, нічого страшного. Прийшли, то я нічим не заперечу, я нічого не маю проти. Перевірки повинні бути, щоб знати, що там. Тому що на сьогоднішній день що хоч може бути, ніхто не знає, де і коли. Про результати обшуків і перевірок у Зимнівській громаді та жіночому монастирі розповімо у наступних випусках новин. Нагадаємо, 7 грудня на Волині обшуки проводили у Хрестово-Воздвиженському, Чарторийському чоловічому монастирі та в Миколаївському, Милицькому чоловічому монастирі. В останньому кореспонденти Суспільного відзняли у бібліотеці книги про Росію з вихвалянням російських солдат та інші. В адмінприміщеннях церковників був портрет росіянина Кирила Гундяєва. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне, новини Луцьк.